Анатолію Васильовичу, завтра ви маєте бути в моєму кабінеті. Телефонний дзвінок міністра хімічної промисловості СРСР був для Скориченка несподіваним і насторожуючим. Але вимагати пояснень у посадової особи такого високого рівня було не заведено. Міністр Кастандов прийняв досить доброзичливо. Після звичних вітань запитав, чи не здогадується його співбесідник, з якою метою його запросили до міністерства. «План дуже-дуже простий», – сказав міністр. «Сьогодні ввечері ми з вами йдемо на банкет до ресторану «Національ». Доведеться дійсно співпрацювати». На початку 70-х років минулого століття сталося потепління. Багато хто тут присутній розумієте, що це для молодого покоління пояснює. Сучасною мовою то ми б називали це інвестиції. Західні фірми західних держав надавали сучасні технології, обладнання при будівництві підприємств, а Радянський Союз повинен був розплачуватися готовою продукцією. На будівництво кілька заводів з виробництва аміаку, карбаміду на території СРСР і аміакопроводу довжиною близько 2,5 тисяч кілометрів, там 2400 з чим-то. По цьому аміакопроводу повинні були транспортувати аміак із підприємств, в тому числі, які будували американці, до моря, Чорного моря, до Одеси. Григорівський лиман. Вичислили, вирахували економісти, що так дуже вигідно експортувати хімічну продукцію саме морським шляхом. А тому і прийняли рішення про те, щоб побудувати одне підприємство, тобто, ну правильно, да-да-да, один порт побудувати у Латвії, у Вентспілсі, і один біля Одеси. І непересічні організаторські здібності, і кращі людські риси. У червні 1973 року, за дорученням міністра хімічної промисловості, він приступив до створення дирекції з будівництва комплексу споруд порту і заводу на березі Чорного моря. 4 березня 1974 року вийшов наказ міністра хімічної промисловості, в якому було сказано організувати в порту, який будується в Григорівському лимані, припортовий завод із підготовки, транспортування і переробки хімічних продуктів і найменувати його Одеський припортовий завод. І формувати колектив для роботи на цьому заводі. І якнайстисліші строки підготувати випуск продукції. Напевне, серед наших гостей точно є виробничники, які працювали на той час. І вони можуть підтвердити, яким був стиль керівництва. Ну, так, ну, я не механик, как молодой парень пришел сюда же, когда только началось строиться все. И когда он заходил, он вникал действительно везде. Он мог пройти везде, узнать все, а потом проверить. Пекла их не знали, чем не знали это. Потом приходит, да, и как-то на раде строительного комитета, он, значит, говорит, так, у каждого должна быть на полочке, должны быть запчасти, быть заблаговин, должны подумать, там и там и должны. Турки и те понимают. Вот да, я тогда понял. А вы что, мы же не турки? Вот я же працював у Туреччині, це випадок. Да, Боже. Я хочу сказать, наверное, мне посчастливилось, потому что начать свою жизнь и трудовую деятельность совершенно в другой стране, в другом коллективе, в новом, это всегда сложно. И это большое счастье, если ты на своем пути встречаешь человека, который не то, что тебя понимает, он твой друг, товарищ и помощник, и все. Я ничего не могу сказать, что мы не были ни цепа, ни брата, ничего. Но когда мы с ним первый раз встретились, а это было в день пуска аммиака первого, это был как раз сегодня, это день рождения завода отмечается. И мы с ним, так получилось, что я из Москвы прилетела в Одессу, ему позвонили, что я еду, и мы с ним встретились.
и мы встретились в цехе перегрузки аммиака внизу. Мы друг другу понравились. Он сразу сказал: вопросов нет, можешь ехать, все. И пока я летела к себе домой, у меня уже лежала телеграмма. То есть человек, ну, может быть, интуитивно или как, он понял, что вроде бы, ну, родственные души, наверное, не знаю. Но вот вы поймите, он всегда был подтянут, он всегда был красив, он всегда был аккуратен. Это не какой-то вот, ну, разглядяй или что. На него посмотришь, я не знаю, занимался ли он спортом каким-нибудь или нет. Но он всегда был в форме. Мало того, он прекрасно говорил, и для этого не надо было ему готовиться. Он прекрасно все помнил, он всегда все знал. И не надо было ему там подсказывать или какие-то бумаги приносить. И не надо было его готовить к какому-то вопросу, сказать: дай мне сюда эти данные. Вот он поручил, например, какой-то вопрос, и все, он уже забыл. А потом он спросит, обязательно спросит. Я вспоминаю, у нас были оперативники, которые проходили там в малом актовом зале. И они были очень серьезные. И мы друг за друга прятались. Вот мы садились вот так, чтобы только не попасть ему на глаза, мало ли какой-то вопрос. Но если уже он все равно найдет, если нужен вопрос. Я вспоминаю, в то время, скажем, ну, припортовый завод не был таким очень известным в Одессе. Наоборот, там больше было негатива к нему. Я вспоминаю одну из оперативов, где он сказал записать: так, Татьяна Ивановна, я даю ей 3 дня на комплектацию отделения затарки карбамида в мешке. Затарка — это значит все такие там бабы наши, не те. И что пришлось? Я с утра уезжала на Центролит, на Продмаш, все рядом стоящие заводы, бензиноватная фабрика, помню, садилась, приходила, знакомилась с кадрами. Садилась, и всех, кто увольнялся у них, за пьянку или просто так, или как, я всех сидела, я просто умоляла приехать и устроиться на припортовый завод, потому что затарку надо было пускать. И я знала, что через 3 дня он с меня снимет шкуру, но надо было сделать. И я вот всем звоню и говорю: так, сегодня на работу не идем, будет автобус, мы все едем убирать капусту. С помощью при строительстве Дворца культуры, когда надо было убирать мусор. Из-за этого, наверное, в общем-то, и поплатился впоследствии своей должностью. Грамоту, кому, значит, там благодарность или что. Действительно, где-то, ну, не прав был, даже хоть немножко, он обязательно это сделает. Насправді, перший аммиак пішов вночі 27 грудня із першим аммиаком. А в нем в кабинете был представник министерства. Я хочу сказать, у нас начальником производственного отдела был Приходько Леонид. Что значит специалист? Это вот, например, если хирурга поставил к этому столу, да? Анатолий Васильевич возвращался и объявлял выговор мне. Но жизнь подтвердила правильность нашего курса на создание коллектива. Відомий американський бізнесмен, мільярдер. Звичайно, що така деталь думливо обходить будівельні майданчики. Йому дуже імпонувала оця атмосфера, яка панувала на будівництві. Йому імпонувало те, що радянські спеціалісти дотримувалися свого слова, адже вчасно було пущено в першу чергу Одеського припортового заводу. Відповідно, у нас є дуже цікавий експонат. Ось тут є стаття, потім розглянете це в нашій експозиції, є стаття інтерв'ю Арнольда Хамера як наслідки поїздки до Одеси на Одеський припортовий завод. 1982 рік я теж навчався в Одеський політехнічний інститут на хіміко-технологічному факультеті. І на практика була. Я в першому аммиаки вже працювали. Перший аммиак, другий аммиак, вже були цеха. На той час побудований цех жидкої кислоти, олії. Я був там на практиці. І тут розподілення вже випускників політеха того
визнаним підприємством Радянського Союзу на той час. У мене було розподілення в Дніпро-Дзержинську. І тут мене запрошує декан Любова Антоновна Алексеєвна, як зараз. І каже, дзвонив Анатолію Васильовичу Річенку і питав про, ми там були на практиці, що вони себе представляють. Вони кажуть, не знаю. Я готов підписати їм направлення. Були Міністерство мінеральних добрив. Беру я того листа, білет на Москву, заходжу, там сидить такий дядько. Та ти хто? Звідки? А я тоді був кандидат в члени партії, компартії. Так, я зараз позателефоную в обком одеський і розпеку, що це таке. Там треба працювати, а не там. А там одна жінка, йди сюди. Підходжу йому, давай я тобі напечатаю, надрукую листа, що да, перерозподіл іде. Надрукувала, я підходжу до цього начальника, він там щось зробив, підписав. Приїжджаю вже додому, заходжу в лікарню, вона пішла до ректору. Ну, дядько був такий серйозний. І дійсно він перший директор завода. І ми пам'ятаємо одностайно на сесії міської ради. І він мені щось телефонує, і ми з ним там слово за слово. Людина, сидячи в Одесі, розуміючи, що тут є проблема певна, да? І ми з ним виходимо, він питає, скільки в нас тут шок. І ми, він знайшов, це така, яка, знаєте, секретна одеська контора ще була, яка виготовляла апарати для дихання раніше для всього Радянського Союзу, спеціалізована була така, а зараз щось там залишилося маленьке. Але Олег тримав зв'язок з керівником, він тільки 2 роки тому в Рідвіні, да, ми ще зустрічалися потім. Пішов в життя, але він був великим другом Анатолія Васильовича. І що ви думаєте, вони ж нам виготовили тоді для всіх нових білях оці респіратори. Так. От це було чисто з подачі Олега. От розумієте, людина десь там сидить собі, начебто, але ж з Кириченком, от там він всередині, він все сказав, як має бути. Тому тут от справді така, оце у нас вже, знаєте, відлуння таке після Анатолія Васильовича, воно вже через дітей, через онуки, воно таким чином проявляється. В мене зберіглася фотографія Анатолія Васильовича останній. От ми його фотографували в день його народження, 92-й. Ми були у нього. Ну, у нас була традиція 28-го. 28 червня ми Йолкін Артур Олександрович, ми їздили завжди вітати Анатолія Васильовича 25-го. Така була традиція, і він дуже наполягав на тому, щоб ми не забували, приїжджали, а Таня вже, дочка його казала, що навіть коли, ну, це ж рано чи пізно станеться, але 29 червня ми маємо зустрічатися. Ну, тільки війна зараз порушила нашу традицію. Але я тоді написала такі слова, я хочу сказати, що от вони абсолютно не втратили своєї актуальності. От ця фотографія Анатолія Васильовича, першого директора Одеського припасного заводу, зроблена в 92-й день його рождення, к сожалению, последний. 4 декабря Анатолій Васильович ушел от нас, і з ним ушла ціла епоха. Но память о человеке-созидателе, умевшем мечтать и воплощать свои мечты в жизнь, остался наш город южный и забыт. И вряд ли слова смогут передать чувства людей, лично знавших Анатолия Васильевича. Будут еще и книги, и фильмы, а сегодня тихая грусть и чувство глубокой благодарности к человеку, с которым так тесно связана жизнь каждого южница. Он всегда знал, что город получится первоклассным, лучшим на земле. Мы много об этом говорили. О городе был и наш последний разговор в день его последнего рождения. Но что еще мы говорили? Он уже, він же, ну так, досить погано почувався, так трошки був якби, начебто не з нами, але з нами, і от трошки такі просвітлення в нього були.
І от ми сидимо так, говоримо там про Олександрович, там я, Вітя. Людям, вміючи мечтати і воплощати мечти в життя, посвящається. Оцей наш фотоальбом, тому що і вона називається взагалі, що це город, рождений з мечти. Це місто народилося з мрії однієї людини, Анатолія Васильовича Стеличенка. Бо коли він будував в Турції той завод на березі Мармурового моря, він завжди мріяв, що під Одесою має бути такий же високотехнологічний, класний завод, який буде екологічно безпечним, і поруч з ним має бути місце для проживання його працівників, і що воно має бути от таке. Тому я наполягаю на тому, що все ж таки закінчаться всі важкі часи в нашій країні, і там на проспекті, на його початку має бути Анатолій Васильович. Сидячи на лавочці, ми так собі вирішили, що його треба вже там трошки, бо він ніколи не сидів, він же ж біг, він був дуже швидкий. Але от я просто думаю, що отак він сів і подивитися на справу своїх рук, на те, що він зробив у подарунок всім нам, тим, хто сьогодні живе в цьому місті, і тим, хто, може, не знає, хто такий Анатолій Васильович Стеличенко, для того, щоб вони пам'ятали, я думаю, що пам'ятник має бути головною, просто головною точкою нашого міста. І находили в Одесі спеціалістів, так же, як і молодих, щоб вони оставались около завода, щоб не уїжджали працювати на Продмаш, на Централіт или куда. То есть у них другого пути, кроме как припортовый завод, не было. Вот они сюда приехали, мы здесь их поселили. Одно из первых зданий было общежитие, чтобы они здесь уже смогли где-то пристроиться. И вот чтобы наши люди здесь задерживались. И это была очень хорошая идея, потому что в дальнейшем эта идея развелась для того, чтобы здесь работали семьями. Чистите по восстанию, которые у нас культивалися, и дуже часто приезжал до Южного, він дуже хотів зустрічатися з мною. От йому було що сказати. І він розумів, що якщо він донесе до дітей, да, якусь свою точку зору і те, як будувалося все, як, на яких принципах це все будувалося, тому що він до молоді відносився по-особливому. Він коли набрав свій колектив, отак як Тетяна Іванна каже, він же і сам особисто їздив по тим підприємствам і всіх заманював морем. Будете жити на берегу Чорного моря. Бо ж їхали вони там всякі тих. І він казав Тетяні Іванні, була така установка, я, тобто Скоріченко, має бути найстарший на заводі, а всі інші, це має бути молодь, яка буде потім тут жити, народжувати і третє покоління будуть працювати. Розвивають онуки та правнуки. Його професійні знання і управлінські здібності склали основу одного із кращих хімічних підприємств Європи, яким є і буде Одеський припортовий завод. Його мудрістю і небайдужістю піднялося наше Люблін з нульової відмітки до рейтингового міста не лише Одещини, а й усієї України. Його людяність і щирість у спілкуванні вражали оточуючих за життя і нині світлим образом живуть у пам'яті всіх, хто знав Анатолія Васильовича. І з вдячністю і любов'ю Южна Станицька громада провела цю заслужену людину в останню путь. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, вирушать з тобою. Падеш ти на чужому полі.
Ми багато чого знаємо про Анатолія Васильовича, бо шукали цю інформацію, спогади збирали очевидців і його сучасників. Але запросили цих людей ще й для того, щоб вони теж розказали про те, що вони пам'ятають про Анатолія Васильовича. Справа в тому, що такий був прикрий, як для мене, факт. До нас прийшла молода людина в музей, розмовляли взагалі ми на якісь там інші теми, просто проскочило прізвище Скориченко, напевно, в нас там чи експонат якийсь лежав і так далі. І я її питаю, ти знаєш, хто такий Скориченко? Ні, не знаю. То я не критикую цю людину, а навпаки, це свідчить про те, що ми, люди, які дотичні до історії нашого міста, не доносимо інформацію про цих людей, які, власне кажучи, заклали основу цього міста і які ми завдячуємо появою нашого міста. Ну і, напевне, в нашому місті далеко не все зроблено для того, щоб це прізвище було на слуху. Ну, тут говорили про те, що і вулицю можна назвати, дати прізвище Скориченка якійсь вулиці. І, власне кажучи, я знаю точно, що при розгляді варіантів нової назви нашого міста було запропоновано місто назвати Скориченко, але воно набрало там якийсь взагалі мізер, якщо щось і набрало. Це не через те, що Анатолій Васильович негідний дати своє прізвище назві нашого міста, а через те, що люди не знають цю людину. От через те ми вирішили провести таку виставку, а в переддень Дня міста це зрозуміло, оскільки це постать. Легендарна постать в історії нашого міста. Також сьогодні на виставку запросили його внука. У нас він на виставці перший раз. От, його запросила пані Лариса Шигіда, вона мала з ним контакти, і ми домовлялися про те, що якщо він в Україні зможе приїхати, то він приїде. Він приїхав з дружиною. Ну, особливої ролі в нашій виставці він не взяв, але сама його присутність, звичайно, дуже приємна, бо на нашій виставці була присутня людина з прізвищем Скориченко. Анатолій Васильович бачив наше місто розвиненим, красивим і дуже зручним, особливо для молоді. Тобто, що тут будуть робочі місця для молоді. До певної міри, я думаю, що мрія Анатолія Васильовича в нашому місті втілена. Зрозуміло, що зараз дуже важкі часи і хотілося б іншого розвитку нашому місту, але закладено було саме воно з любов'ю і з любов'ю до наступних поколінь. Мені здається, що такому місту бути і розвиватися надалі. У нас є експонати особисто, речі особисто Анатолія Васильовича, їх передала донька його. Тетяна, от речі дуже цікаві, там блокнот його є, записник, є ручка, є хусточка його, є навіть у його гаманці фотографія, його дружина із дітьми, маленькі ще. Ну, це теж якось характеризує людину, так? При такій всій своїй зайнятості зрозуміло, що він сам розповідав десь у якихось спогадах, що додому приїжджав тільки переночувати, а часом і того не було. Десь доводилося в кабінеті перекимарити, але про сім'ю свою він, звісно, завжди пам'ятав. Той час, коли я вже з'явилася в місті, то Анатолій Васильович відійшов від справ, от, і так зустрітися не довелося. Але є така цікава деталь, коли він пішов з життя, я вже тоді навіть в редакції не працювала, вже була на пенсії. Лариса Георгіївна Шигіда мене попросила написати про нього матеріал. Ну, не просто некролог, а написати про нього ґрунтовну якусь аналітичну статтю. Я його не знала. Мені довелося перелопатити якусь там кількість якихось матеріалів і зустрітися з людьми, які його знали. По їхніх спогадах я написала цей матеріал. А потім вже до редакції зателефонувала людина і ще й сказала, що так. Ну, от написано такий, який він був. Тобто тут не про мої там журналістські таланти мова, а про те, що люди розказали про нього саме те, який він був. Там немає нічого вигаданого. Цікаві спогади є і про те, що він був дуже суворим керівником, і його підлеглі, коли він проводив нараду, намагалися швиденько, ну, пошвидше, чим раніше прибути на цю нараду до 8-ї години, щоб сісти далі
у ряди далі, щоб не сидіти на перших рядах і не потрапити директору під гарячу руку. І незважаючи на те, що він був таким строгим і безкомпромісним, він був дуже людяний. Бо здавалося б, такий чоловік, такий керівник дуже важко йде на допомогу людям. От. Але навпаки, він був дуже такий, розумів проблеми людей і обов'язково, якщо це машину треба в лікарню, раніше ж не було такої можливості, як зараз, що в лікарню можна поїхати своєю машиною там, і чим завгодно. Машину треба було десь випросити. От. Директор обов'язково давав машину, обов'язково цікавився потім, як там твоя дружина, та, що лікувалася і так далі. І цікавий такий дуже факт, що якщо він один раз спілкувався з людиною на заводі, він вже пам'ятав його прізвище, ім'я і по батькові, наступного разу він вже звертався до цієї людини на ім'я і по батькові. Переважну більшість працівників він знав на ім'я і по батькові. Це, уявіть собі, це тисячі людей. Значить, він був близький до всіх. Познайомилися ми вже з Анатолієм Васильовичем під час моєї роботи на телебаченні. Дуже багато ми писали з ним інтерв'ю, робили про нього різних фільмів. Тому я думаю, все це в наших архівах є і можна це підняти і показати, в принципі, принагідно до дати. До речі, наступного року Анатолію Васильовичу буде дата 100 років, тому я думаю, що в принципі можна зробити таку дуже гарну підбірочку матеріалу, тому що дуже багато людей в Южному його добре знають, пам'ятають і згадують його тільки добрими словами. Те, що він був керівником незвичайним для мене, як тоді, як для молодого керівника, це був дуже такий цікавий досвід і приклад того, як людина за 12 всього років своєї роботи на Одеському припортовому заводі, да, і потім він пішов, скільки всього було зроблено. І найцінніше, що було зроблено в той час, це, звичайно, був сформований колектив професіоналів, який не тільки був здатен пустити завод, працювати на ньому добре, але і ще вчити ту молодь, яка приходила потім. І це настільки виправдана тактика, да, що він сам підбирав кадри, сам їх залучав, обіцяв їм щось і ніколи їх не підводив в цьому плані, скільки всього гарного і цікавого було зроблено в той час. І, звичайно, за ці 12 років, що він був на заводі і розбудовувалося все, і він керував всіми будівельними майданчиками одразу. І розбудовою порту, і закупівлею перших, там, прийняттям перших суден, маленьких і великих, і містом. Тобто, да, були ще керівні органи, які зверху наглядали і керували, але він тут був на місці, та людина, яка опікувалася абсолютно всім. І я хочу сказати, що його цей досвід, який він отримав в Туреччині, коли він будував там завод, ну, по-перше, для нього він був безцінний в плані того, що це можливо, да, він вперше очолював таке будівництво, збирав там спеціалістів з Радянського Союзу, і потім навчали вони турків працювати на цьому підприємстві. І от Тетяна сильно згадувала, що він звідти приїхав з першим інфарктом. Він звідти приїхав ще й з сахарним діабетом. І, ну, справді, настільки для нього це було таким серйозним випробуванням і для його здоров'я, що справді він потім вже не хотів очолювати ніякі підприємства і не хотів долучатися до якихось, може, великих справ. Але коли він там був в Туреччині і коли вони пускали той завод, то міністр хімічної промисловості Радянського Союзу, так як це був проєкт Радянського Союзу для Туреччини спільний, він приїхав на відкриття Кастандов. І коли він побачив те, що зроблено, як це зроблено, як навчені люди, і коли Анатолій Васильович з ним поділився своєю мрією, що було би добре, от дивіться, Одеса, таке розташування, і у нас же хімічна промисловість, трошки не на тому рівні. Ну, тобто він, як спеціаліст, висловив свої думки з приводу того, що для Радянського Союзу такий проєкт був би дуже вдалим і, можливо, під Одесою це був би такий дуже гарний варіант з багатьох
напрямки, от які можна було до цього якби долучити. Кастанда, да, державна людина, яка не просто вислухала, ну, якогось там керівника, якогось там будівництва. Да. Він приїхав, цю інформацію обробив у себе, да, і коли з'явилася така нагода і приїхав Хаммер пропонувати спільний проєкт з Радянським Союзом, він перший, кого згадав, це був Анатолій Васильович Скориченко. Хоча він приїхав, він уже не обіймав ніяку там керівну посаду. І справді це було дуже вдале призначення, тому що людина все це вже бачила, все це вже вимріяла і все це, в принципі, побудувала. Тому що у 86-му році, коли він пішов, він передав все це абсолютно в надійні руки. І коли йому казали, ви зробили неправильний вибір, да? Бо це був 86-й рік, і були, можна, не можна, а треба було обирати керівника підприємства. І були вибори, і було два претенденти на директора заводу. Да? І Скоріченко, тоді вже працюючи у Грузії, він приїхав вже на сам захід, коли оці вибори відбувалися. Були два претенденти, був Гроботко і був Кузнєцов. Кузнєцов прекрасний спеціаліст, який вміє говорити, такий прям, ну, там, з подачею, да? І Валерій Степанович, дуже скромна людина, який, ну, якби, ніколи собі саморекламу робити не буде. І коли зайшов в зал Скоріченка, і достатньо було тільки його короткого виступу. Люди всі одноголосно проголосували за Валерія Степановича. І це був абсолютно правильний вибір, і Анатолій Васильович завжди про це казав, що кандидатура Валерія Степановича для Одеського припортового заводу, вона була, ну, може, головним його правильним рішенням за все життя. Тому що він знав, що в руках цієї людини Одеський припортовий завод пройде всі випробування, як воно, в принципі, і було. Пішов Валерій Степанович, і почалися на заводі серйозні проблеми. Тому Анатолій Васильович – це абсолютно, знаєте, такий заслужений почесний громадянин міста номер один. І це людина, з якої почалося все тут. І наскільки сьогодні виглядає наше місто, сам завод, не дивлячись ні на що, порт Южний, акваторія порту – це колись вимріяно однією людиною. И это Анатолий Васильевич Скоріченко. Приятно, что помнят, что любят. Я бабушка еще жива, деда жена, поэтому там позаписывали видео и отправим, чтобы тоже порадовалась. Я надеюсь, что, во-первых, закончится как быстрее война, как можно быстрее. Вот, и чтобы город рос, развивался, потому что есть куда расти. Город чистый, хороший, приятный. Во многом даже, скажем так, чище, например, чем та же Одесса. Лариса Георгіївна сказала, що ви дуже допомогли, коли це було дуже потрібно. Вона до вас звернулася, і от як ви на це відреагували? А ми просто обсуждали то, що происходит вообще в цілому, обсуждали это. Вот она говорила, что не хватает средств, это называется средства индивидуальной защиты дыхательных путей. А я Алима Медовича хорошо знал, это деда был лучший друг, он как бы он еще был жив. Я говорю, давайте я позвоню, как бы спрошу. Все, просто сконтактировал. Там несколько раз встретились, все обсудили, и как-то это закрутилось, да и сделалось. На счастье, эти маски не добылись. Да. Ну, лучше, скажем так, предохраняться, на всякий случай. Ми багато знаємо про Скоріченка, тому що ми тут з перших днів, з перших років історії Южного. Але я привела сьогодні молодь, юнкорів наших, з нашої школи, з першого ліцею, і для них це було правда відкриття. Вони багато чого не знали. А найцікавіше було, що вони побачили серед гостей трьох жінок, це три директорки нашого ліцею в різні роки. Одна дівчинка в книзі в одній побачила свого прадідуся. Вона була просто в шоці. Ти мій прадідусь, я ж його знаю, він же в неї фронтовик, він працював теж в нашій школі. Тобто для них це жива історія, це дуже важливо. Ми задля цього прийшли, щоб молодь теж щось знала про наше Южне, про нашу історію. У нас є історія всесвітня в школі, є історія України. Мені дуже шкода, що немає історії нашого краю. Колись був такий курс, навіть мій батько колись його вів. Дійсно, вони дуже мало знають. Якщо не спитаєш, для них назви вулиць, для них оці наші всі такі знайомі такі місця, для них це кожного разу відкриття. Потрібно, звичайно. Ну, от ми це і робимо. Задля цього приходимо на такі заходи, знайомимо дітей з
такими речами. Ми спілкуємось постійно, так, ми буваємо. Тут була світлиця українська, ми приходили сюди, тут є виставка постійна. Уже військових таких подій. Ми приходимо, звичайно, і ми в школі, в нашому ліцеї стараємось. Наприклад, у нас ювілей нашого закладу навчального в цьому році. І от виникла така ідея в пані Полякової, що публікації різних років про наш навчальний заклад будуть у нас в школі, щоб діти знали, що це було, яка наша історія. Теж важливо дуже. Спогади кожного, хто зараз живе в місті Южне, різні. У мене свої спогади. Я пам'ятаю 1982 рік, я випускник, майже випускник Одеського політехнічного інституту, хіміко-технічний факультет. Був тут на практиці на заводі, а завод вже тоді цеха виробництва аміаку працювали, цех вуглекислоти, цех централізований ремонт, цех КІП. Я був на практиці. І тут розподіл йде у нас на політехнічному інституті. Мене запрошує декан, покійна Любов Антоновна Алексєєва, і каже, оце дзвонив, телефонував мені директор припортового заводу, цікавився. Ну, що так цікавився? Ну, він хоче запросити, ну, ми вдвох були як молодих спеціалістів, на припортовий завод працювати. Я говорю, у мене ж розподіл Дніпродзержинськ. Їжджай на завод, познайомися з директором. Ми приїхали на завод, заходимо в кабінет, він здороваємося за руки. Ну що, хлопці, ви хочете у мене працювати на заводі? Ну давайте, будемо. Ми ж розподіл у нас був Дніпродзержинськ. Відділ кадрів, підготуйте листа на міністерство, щоб перерозподіл зробили. Там так було перерозподіл через міністерство. Беру я той лист, їду тоді в Москву, Міністерство мінеральних добрив, там недоброзичливо віднеслися, сказали, чого це надо. Їжджай, їдьте на Дніпродзержинськ. Ну я, от лист є. Ну, там начальник відділу кадрів і учебних заведень називався, не хотів. Ну там співробітниця підійшла, йди сюди, я тобі напишу листа. Написала листа, перезакріплення з міністерства дає дозвіл, перезакріпити з Дніпродзержинська на Одеський припортовий завод. Ну він, так, не дивлячись, підписав його, і я приїжджаю вже на політехнічний інститут, йде декан проректору, і пройшов перерозподіл. Приїхали ми вже потім, як молоді спеціалісти. Перший мій робочий місце було цех жидкої вуглекислоти, потім контрольно-вимірних приборів та автоматики. Ну, потім я ще в профсоюзі працював, і я, як молодий спеціаліст, як молода людина, дивився, як працює головний наш директор. І мене це зацікавило те, що він майже всіх, не всіх, а половину заводу знав на прізвище, ім'я по батькові. І підійде до людини, там, Іван Іванович там поздоровається, а як твої діти, я пам'ятаю, у тебе скоро будуть уже онуки і так далі. Тобто його душевне таке відношення до людей згуртувало колектив заводу, і колектив дійсно тоді вже десь 2000 працювало на заводі. Міцний був колектив, і оце його строгість як керівника і душевне відношення до людей, це багато тоді значило для встановлення заводу, встановлення колективу заводу. А скільки років ви працювали? На заводі? 13 років. Це я і на виробництві цех контрольно-вимірних приборів та автоматики, профсоюз, заступником голови профкому припортового заводу, ну, в загальній кількості, в загальному 13 років. Коли ви стали міським головою, як підтримували зв'язок з Анатолієм? Цікаво, так.
пам'ятаю. Тож я до нього заходив як до директора заводу. І тут я вже міським головою працюю. Дзвінок. Я, Анатолій Васильович, хочу до тебе під'їхати. Приїжджає, я його зустрічаю в кабінеті. Він з сином приїхав, спілкувалися. От те він згадував, як завоз. Це було так, контраст. То я б у нього був підлеглий, а тут якби він не підлеглий, але приїхав директор заводу. Його внесок великий, це те, що він проєктував, ну, через Київ-НПІ, градостроїтельство, так називався, Київський інститут. І коли я працював на заводі, то наради, які проводилися разом, от, Борис Григорович Борщ, це був другий секретар обкому партії, вони проводили такі наради. І житло – це було теж одним із пріоритетів його як керівника заводу, тому що йому потрібно було спеціалістів запрошувати, як тоді називалося, визовники молодих спеціалістів. І паралельно будувалось тут житло, хоча спершу там в Одесі було, там на Жорівці рік побудовані два будинка. Але сюди він вкладав душу для того, щоб побудувати тут вже перші будинки, заселяти тих працівників з усіх підприємств Радянського Союзу, тоді сюди приїхали. Тому це він родоначальник міста. Він був перший. Да, перший. Ми тоді заснувалися, ми святкували 20 років місту. До цього, ну, у нас було селище міського типу, коли ми отримали статус міста. Перше святкування, 20-річчя створення, ну, міста. І ми йому присвоїли тоді на сесії міської ради почесний громадянин міста.